Від Бересту до цифри – це назва цьогорічного всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Його проводять вже в 19-те. Позмагатися у знаннях українського правопису до столичної бібліотеки імені Вернадського прийшли понад півсотні українців. Серед них зірки шоу-бізнесу, письменники та політики. Побувала там і наша Надія Михайлова. Уже у 19-те відбувся всеукраїнський радіодиктант. Його називають диктантом національної єдності. Адже писати його українці могли як в бібліотеці разом з іншими, так і у себе вдома у будь-якій точці світу. Радіоведучий Суспільного Роман Коляда цьогоріч і у ролі організатора, і в якості учасника. Зізнається, ніяк не готувався, однак оцінює свої знання на тверду четвірку. За 5-бальною системою. Він переконаний, головне у диктанті національної єдності аж ніяк не відмінне написання тексту. Це прекрасна традиція, надзвичайна кількість людей щороку до неї приєднується. Не всі надсилають листи, не всі надсилають тексти на перевірку, але дуже багато, це десятки тисяч людей, які приєднуються до цієї хвилі, щоб відчути те, що кожен з них відчуває. Хтось піднесення, хтось хвилювання, хтось дійсно єдність. І це надзвичайно важливо і цінно. А от школярка Ніколь з української мови має оцінку 11 балів. Конкуренції з дорослими не боїться, адже готувалась до диктанту дуже ретельно. Я перечитувала правила, особливо новий правопис. Також вчора писала диктант під диктовку пана Авраменка. Оцінює свої сили доволі високо та гарно. Півстоліття за новими правилами тепер пишемо окремо. Зважили на нещодавні зміни в українському правописі не усі учасники національного диктанту єдності. Народний депутат України Ірина Геращенко зізнається, що через нововведення у написанні деяких слів сумнівається, але наголошує, писала так, щоб не соромно було показати свою роботу. Мені хочеться написати диктант гарно, тому що я хочу продемонструвати його своїм дітям і показати, що мама пише грамотно, а бути нечемними, безграмотними, не знати мову – це неправильно. Сучасна письменниця Катерина Бабкіна не лише пише свої твори українською, а й викладає українську мову київським школярам. Зізнається, у написанні кількох слів також сумнівалась через нові правила, але правильну відповідь видає інтонація. Я зробила виправлення якісь, я сумнівалася в якихось моментах. Я точно знаю з інтонації диктувальника, яка мала бути пунктуація в певних місцях і яка вона могла би бути там інша. І в разі того, якби моя, наприклад, версія не співпала з офіційною, я можу довести правоту своєї. Анатолій Табаченко 45 років працює на українському радіо. Однак перевірити свої знання українського правопису вважає незайвим. Він усі 19 разів писав диктант національної єдності, до помилок ставиться філософськи. Я жодного разу не написав диктант без помилок. Без помилок його написати практично неможливо. Але це не головне. Головне, для чого проводиться цей диктант, для того, щоб піднести престижність української мови. Для того, щоб ми з вами, коли сідаємо в цей час за стіл, беремо ручку і пишемо всією нацією диктант, ми себе відчуваємо єдиними. Долучилися до написання диктанту національної єдності і зірки українського шоу-бізнесу. Учасники гурту «Юко» нарікають, із тотальним засиллям гаджетів не так часто пишуть щось від руки. Тому такі можливості неабияк зраділи. Було б непогано трохи пописати просто, щоб згадати, як там з букви до букви з'єднуються. Тому що ми набираємо текст в телефоні чи в комп'ютері і все. Вже забулося, як писати руцями. З кожним роком акція єдності стає все більш популярною. Торік на адресу українського радіо надійшло майже 33 тисячі диктантів. Без помилок його написали 311 учасників. Результати ж цьогорічної перевірки оголосять 18 листопада. Автори безпомилкових диктантів отримують заохочувальні призи. Правильний варіант диктанту уже оприлюднили на сайті Суспільного мовника. Надія Михайлова, Юрій Комаров, Заман, АТР.